7-річної дитини від грипу, скільки відтепер будемо платити за проїзд у громадському транспорті та про підсумки роботи очільників трьох районів міста. Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І сьогодні будемо говорити про таке. Перша смерть від грипу. У Кривому Розі померла 7-річна дівчинка. Подарунок під ялинку. Тепер проїзд у Криворізькому електротранспорті по 2 гривні 50 копійок. Доповіді очільників районів. Хто та про що звітував? Діти Кривбасу – дітям Донбасу. В навчальних закладах міста триває гуманітарна акція. Цього тижня у Кривому Розі вшанували ліквідаторів Чорнобильської трагедії. Річна школярка загинула від грипу. Це підтверджують результати судово-медичної експертизи. Дівчинка захворіла на небезпечний вірус Каліфорнія, який забрав життя дитини усього за декілька діб. Батьки викликали швидку, медики пропонували госпіталізацію, проте від неї родина відмовилася. У Кривому Розі поки що офіційно не оголошують епідемію грипу, проте зимові канікули у школах розпочнуться на тиждень раніше, вже з 19 грудня. Про небезпечні віруси розкаже Галина Ганзенко. Школярка, яка навчається у другому класі, померла від грипу. Така шокуюча новина приголомшила 79-ту школу в понеділок вранці. Тут на карантин вже закрито 4 класи. Ми зараз не можемо сказати, що случилось, значить, тому що в п'ятницю ребенок був здоров, був на заняттях. Повністю ніяких жалоб ні класному руководителю, ні в медпункт дівчинка не обращалась. Зі слів мами 7-річної школярки, дівчинка не скаржилася на здоров'я. Температуру допомогли збити лікарі, але серце зупинилося раптово. А ви отказались от госпитализации? Нам не предлагали, мы не собирались, потому что это произошло все внезапно. Это первые сутки болезни были всего лишь. А какая температура была у девочки? У нее даже не было температуры, у нее просто остановилось сердце. Я поняла вас. Мы сбили температуру. Мені було 38,5, мені збили і все. Сусіди і вчителі кажуть, сім'я хороша і надійна, тому навряд чи за дитиною не слідкували. У загиблої дівчинки залишилася молодша сестра. Для нас це взагалі, ну, я не знаю, для нашого дому і взагалі, ну, це горе і трагедія. Це просто ужасно. Ми всі в шокі, просто в шокі. Натомість у міському відділі охорони здоров'я запевняють, батьки самі відмовились від госпіталізації дитини. І, можливо, під постійним наглядом лікарів дівчинку вдалося би врятувати. Ісходя із тих діагнозів, які виставлялись першої бригади скорої допомоги, я скажу, що визов дівчинки був в ніч з п'ятниці на суботу. Большому сожалению, по сімейним обставинам батьки відмовилися від госпіталізації. І щоб не було ніяких кривотолків і непонімань, є в офіційному документі скорої допомоги їх розпись о том, що вони відмовляються. На момент смерті дівчинки було невідомо, чим саме вона хворіла. Результати розтину підтвердили, що саме грип Каліфорнія загубив школярку. До того ж, усіх однокласників дівчинки направили на позапланову перевірку. І в одного хлопчика виявили такий самий небезпечний вірус. Зараз його стан задовільний. Він знаходиться під наглядом лікарів. На сьогоднішній день отримані результати вірусологічного дослідження дівчинки 7-літній. В Кривом Рогу, которая умерла 11 декабря, сегодня подтверждение есть, молниеносное течение вируса гриппа А H3N2 Калифорния. Загалом епідемії грипу у Кривому Розі немає. Епідпоріг не перевищен, але для того, щоб уникнути масових захворювань на грип, канікули у школах розпочнуться на тиждень раніше – з 19 грудня. Лікарі ж попереджають, якщо температура вище 39 градусів, потрібно терміново викликати лікарів. І не варто відмовлятися від госпіталізації. Галина Ганзенко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський. Вже по 2 гривні 50 копійок. З 16 грудня проїзд у трамваях і тролейбусах подорожчав на гривню. Це пов'язано з нинішніми цінами на електроенергію, кажуть чиновники. Зросте і вартість пасажирських перевезень у маршрутках до 5, а то й 6 гривень з 24 грудня. Подорожчанню проїзда передували громадські слухання та регуляторні процедури. І якщо ціни на квитки у громадському транспорті відомі, то чи вплине це хоч якось на покращення комфорту і якості перевезень, поки що залишається загадкою. Наші кореспонденти розкажуть більше.
Трамваї та тролейбуси по 2 гривні 50 копійок. З 16 грудня у електротранспорті Кривого Рогу підвищились ціни на проїзд. Ініціаторами виступили два комунальних підприємства – міський тролейбус і швидкісний трамвай. Головною причиною стали зростання вартості на електроенергію. Управлінням економіки було розглянуто всі розрахункові матеріали, надані підприємствами, з обґрунтуванням тарифу в розмірі 2,5 гривні. Дані розрахунки відповідають наказу Міністерства інфраструктури України від 25 листопада 2013 року номер 940 про затвердження порядку формування тарифів на послуги міського електричного транспорту. Востаннє вартість проїзду в електротранспорті зростала в травні 2012 року. З того часу електроенергія подорожчала у декілька разів. Аби не працювати у збиток, вартість проїзду має збільшитись. При цьому оновлення рухомого складу не передбачається, тому що транспортом користуються багато пільговиків. Але прийнята програма розвитку електротранспорту на 4 роки, яка передбачає закупку по 10 нових трамваїв і тролейбусів щороку. Коли тариф гривна 50 установили, стоимость 1 кВт-часа була 36 копеек для електротранспорта. На сьогоднішній день вони оплачують по тарифу гривна 29. Кроме этого, конечно же, подорожал и фонд заработной платы, увеличился и стоимость запасных частей, и все остальные расходные материалы. Но дело в том, что с Нового года электроэнергия делает баснословный скачок, опять-таки, в два раза. Будет с Нового года цена за 1 кВт-час 2,57. Что стосується маршруток, то тарифы по підвищенню проїзду збільшаться 24 грудня. Останній він збільшився також у травні 2014-го. Ще 1 грудня на громадських слуханнях водії маршрутних таксі запевняли – пальне дороге, а запчастини до машин – взагалі за космічними цінами. Проїзд підняти просто необхідність, опять же, як вже обговорювали, тому що на все ростуть ціни. Буквально за 2 роки запчасті піднялись на 200%. Резина піднялась на 250%. І, опять же, для безопасности пасажирів, которыми ми, як говориться, волнуємося, щоб їхали всі з комфортом. Якою саме буде вартість проїзду у маршрутках, поки що невідомо. У мерії кажуть, обґрунтована ціна 5 або 6 гривень. Але запевняють, проїзд в маршрутках буде дорожчати поступово. А у перевізників є всього 10 днів, аби привезти мікроавтобуси до ладу. Учитывая такі так прийняте рішення, буде ужесточений однозначно контроль за автоперевозчиками. Мы обращаемся к жителям города за помощью в этом плане, потому что подвижной состав, который не соответствует требованиям, это грязные салоны, это порванные сиденья. Эти недостатки перевозчик в состоянии исправить, и для того, чтобы жители нормально, комфортно передвигались, эти недостатки возможно устранить собственными силами на сегодняшний день, сегодняшними доходами. Поэтому просим жителей обращаться вот таким транспортным средством, которые на сегодняшний день в таком состоянии. То есть... У міськраді запевняють, Кривий Ріг – одне з небагатьох міст України, яке майже 4 роки не змінювало тарифів на проїзд. Обіцяють, подорожчання цілком обумовлене та своєчасне. Галина Ганзенко, Євген Жулай, Максим Пономарьов, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський. Привселюдні звіти про річну роботу. Таку суспільно-корисну звичку взяли очільники декількох районів міста. Керівники Довгинцівського, Металургійного та Центрально-міського відповідально звітували своїм місцевим громадам про все, що вдалося у 2016-му. Нагадаю, що Ігор Ратінов, Геннадій Шаповалов та Сергій Нєженцев були обрані головам районів рік тому. І на цих відповідальних посадах вони перше. Про що йшлося у доповідях чиновників та чи підхоплять звітну естафету інші районні голови, розповість Андрій Чечель. Так розпочинається півторагодинна доповідь Керманича Довгинки. У залі представники місцевих підприємств, суспільно-активні громадяни та загалом мешканці району. Одразу ж після звіту численні питання, безліч проблем ще не вирішено. Та незважаючи на це, 2016-й став чи не найрезультативнішим роком для інфраструктури району. У першу чергу завдяки амбітному голові, що одразу ж запровадив численні ініціативи. Як то програма подолання стихійної торгівлі повсякчасного тягаря при вокзалі. Площі. Для поліпшення ситуації було виділено у тому числі й спеціальні безкоштовні торгівельні місця.
Я хочу заверить, что ни городская, ни районная власть не пытается сделать людям хуже. Мы прекрасно понимаем положение, как живут люди на сегодняшний день. К сожалению, если есть какие-то недоработки, мы всегда готовы к диалогу, мы всегда готовы сделать благоустройство. Пріоритетнішим напрямом цьогоріч було визначено сферу благоустрою району. Виконано підсипку вулиць приватного сектора, встановлено зупиночні павільйони, проведено освітлення. А головне – прокладено і полагоджено більше десятка асфальтових автомобільних доріг. Найамбітнішим з проєктів став напрямок від Дніпропетровського шосе до Фабричної, що поєднує Довгинцівський з трьома іншими районами міста. Не залишалася осторонь і соціальна сфера, як і нагальні питання, наприклад, підтримка воїнів АТО. Довгинцівський голова особисто відвідував зону бойових дій з тим, щоб передати допомогу, зібрану під час проведення масштабної волонтерської акції. Таку ж увагу захисникам країни приділяє ще один звітуючий – очільник металургійного району. Саме за ініціативи Геннадія Шаповалова на місцях працюють численні реабілітаційні групи для бійців АТО. Діють програми гуманітарної допомоги, а влітку у сквері біля виконкому було відкрито пам'ятник 112 криворізьким воїнам, що не повернулися зі сходу. Один із них, Ілля Гайдук, то був мій побратим, людина, з котрими прийшли Майдан. 14 червня цього року буде міським днем вшанування воїнів АТО. А ще голова району зібрав кошти на встановлення сміттєвих баків у приватному секторі. Разом з правоохоронцями брав участь у накритті незаконних наливайок. Та не забував і про соціально вразливі верстви населення. Цьогоріч 5 сімей району отримали безкоштовне житло. Серед них і родина героя-ліквідатора аварії на ЧАЕС. Я думаю, що в новій квартирі буде все у вас гаразд, буде все так, як ви планували. До того ж, район входить в період великих оновлень. Цей процес уже триває повним ходом у центральному міському. Щойно там завершили реконструкцію площі Визволення, як одразу ж узялися і за інші об'єкти старого міста. Вулиця Поштова, Вічний Вогонь тощо. Чільне місце займає відкриття пам'ятника Святому Миколаєві на одноіменній вулиці. Ця подія стала чи не найвизначнішою у духовно-культурному житті міста цьогоріч. Крім того, друге життя отримала і мала сцена Криворізького театру драми та комедії. Реставрація обійшлася у 15 мільйонів гривень. Голова центрального міського Сергій Нєженцев також відзвітував перед місцевою громадою. Перша річниця його роботи на посаді якраз припала до ювілею району. Район – це історія міста. Наш район – це легенда міста. Наш район – це інтелектуальний, архітектурний, культурний, мистецький центр міста. Привселюдно відзвітувалися поки що лише троє з керівників районів. Цікаво, що усі вони представляють демократичні сили та обіймають відповідні посади лише перший рік. Чи підхоплять такий суспільно-корисний флешмоб інші районні голови, поки що невідомо. Андрій Чешель, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський. 30 років радіації та сотні тисяч людей, які від неї постраждали. Наприкінці листопада у зоні відчуження нарешті добудували новий саркофаг, який накрив горезвісний четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. Ось так виглядає ця велетенська конструкція вагою у 35 тисяч тонн. Кошти на будівництво арки, а саме 85 мільйонів євро, виділили декілька європейських країн. Ця споруда єдине, що нагадує про 21 століття. В іншому ж, зона відчуження – це місто-привід, яким воно було колись, пам'ятають лише його мешканці та ліквідатори наслідків аварії на атомній електростанції. Цього тижня вшановували їх честь та згадували їх подвиг. Про тих, хто, ризикуючи життям і здоров'ям, уберіг країну від страшної радіації – Вероніка Лавріненко. Ця фотографія зроблена 26 квітня 1986 року у Прип'яті, найближчому місті до Чорнобиля. Люди на ній веселі та радіють сонячному дню. Вони не знають про те, що вода, земля, дерева, навіть повітря навколо вже смертельно отруєне. На сьогодні нікого з чоловіків на фото вже немає в живих. Тут вже сказали, що взрив, що все ми слухали, але
Тогда, вы знаете, информации такой не говорили, потому что никто не знал, что такое взрыв на атомной электростанции. На цьому фото є і чоловік Віри Анатоліївни. Подружжя з маленькою донею на руках евакуювали до Кривого Рогу. Чоловік помер за 3 роки після страшного вибуху. У нього зупинилося серце у вісні. Донька Віри Анатоліївни зараз страждає на захворювання щитовидної залози. Усі, хто жив біля атомної станції, щонайменше 11 днів страждали від небезпечно високого рівня радіації. 7 травня почалась евакуація. Усіх дітей розвезли по санаторіях та дитячих таборах колишнього Радянського Союзу. Віра Анатоліївна працювала вчителем, тому супроводжувала найменших. Ну, коли ми ввозили, це дуже була страшна картина, тому що ніхто не був готов, родителі там вили, кричали, це треба було слышати. Діти плакали, родителі кричать, плачуть. На скільки часу? Тоді ніхто не говорив, тому що ніхто не знав. Повернулися додому усі за 3 місяці і одразу ж була оголошена масова евакуація. Без жодної речі люди ринули по різних куточках колишнього Радянського Союзу. Віра Анатоліївна зі своєю сім'єю потрапила до Кривого Рогу. Розповідає, отримали тоді 3-кімнатну квартиру без жодних меблів. Знайшли старий матрац та обходилися ним перший час. Проте найбільше жінка шкодувала про залишену шубу, яку після покупки ще жодного разу не вдягнула. Через рік поїхала до рідної домівки. Я приїхала, вони завели мене в мою квартиру. От, ми сиділи там, не знаю, часов 5 сиділи. І тоді ці, ну, охранники, міліція, говорять, ні, говорить, Віра Анатоліївна, їжджайте, говорить, без шуби, тому що будете боліти і будете думати, що це від цієї шуби, від цієї радіації. Життя жінки розділилось на до і після страшної техногенної катастрофи. Та каже, за 30 років звикла до Кривого Рогу та вважає його рідним містом. Саме у дати, пов'язані з Чорнобильською трагедією, зустрічається з тими, з ким об'єднана спільним горем. Та разом згадують, як це було. У нас було 300 чоловік там. Дезактивацію робили до нас, там ніхто не участвовал. Мы были как первопроходцы. Конечно, жутко вспоминать это. Я был там 1,5 месяца, но 11 выездов. Сегодняшний день – это как День Победы для нас, то, что уже саркофаг был сделан и все это. А на самом деле, конечно, это печаль, грусть. Каждый год добавляются наши умершие. 13 грудня у Довгинцівському районі люди поклали квіти до меморіалу чорнобильців. 14-го у Сексаганському райвиконкомі нагородили грамотами, нагрудними знаками від області, міста та району тих, хто будував укріплення, що захищає від радіації. 5 ліквідаторам вручили пам'ятні медалі за заслуги та 2 за мужність до 30-ї річниці аварії. Хвилиною мовчання згадали тих, кого вже немає в живих. 20 мая 86-го року по 30 ноября 86-го года было уложено 400 тысяч метров кубических бетона. 90 тысяч были и получили крайние степени ядерных ожогов. Ученые просчитали, что взрыв равносилен взрыву от 100 до 400 атомних бомб, які були зброшені на Хіросіму. Після нагороджень і концерту ліквідатори та чиновники поклали квіти до пам'ятника чорнобильцям. Того ж дня по закінченню служби віддати шану до меморіалу прийшли і патрульні поліцейські. Запалили лампадки та поклали квіти. При ліквідації цієї трагедії погибло дуже багато воєнслужащих. Ребят, МЧСников, пожарных, да, военнослужащих, которые проходили контрактную службу. СБУ дает цифру порядка 12 тысяч человек. Над зруйнованим 30 років тому 4-м енергоблоком ЧАЕС цього року збудували нову захисну арку. Її пересували зі швидкістю 10 метрів в день. 2 тижні тому 4-й реактор повністю накрили саркофагом. Арка важить рекордні 36 тисяч тонн. У довжину та висоту має 165 і 110 метрів відповідно. Роботи з конструювання велись понад 4 роки консорціумом французьких будівельних компаній з привабленням 3 тисяч спеціалістів з Франції, Німеччини, України та Японії. Загальна вартість
проєкту 1,5 мільярда гривень. Термін експлуатації арки – 100 років. Вероніка Лавріненко, Дмитро Мікрюков, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський. Від дітей Кривбасу дітям Донбасу. Криворізькі школярі збирають гуманітарку для своїх однолітків, які вже третій рік вимушено проживають у важких умовах сірої зони. Це мешканці населених пунктів на схід від Маріуполя, що розташовані між частинами української армії та збройними формуваннями так названої ДНР. У дітей немає навіть елементарних речей, тож криворізькі учні збирають для них іграшки, одяг, книги та навчальні посібники. Про маленьких волонтерів та їхні дорослі цілі та бажання, розкаже Олександр Фефілаців. Я хочу передати ігрушки там діткам, там, де йде війна. Я хочу, щоб ніколи не було в Україні війни. Андрій навчається в першому класі. Він ще не вміє писати, але знає, що на сході країни триває війна. І багато його однолітків там наразі позбавлені елементарних речей. Тому вдома разом з батьками зібрав кілька важких пакетів з іграшками, щоб відправити їх на Донбас. Це ми передаємо дітям Донбасу. М'які іграшки, одяг на зиму, книжки і підручники. І навіть захисний шолом для маленьких велосипедистів. Все це відправиться на схід завдяки зусиллям волонтерів. Когда объявили акцию о сборе гуманитарной помощи для детей Донбасса, родители и дети отнеслись к этому очень отзывчиво и с одобрением. Сразу же на следующий день они стали приносить игрушки, вещи, книжки, все необходимое, в чем могут нуждаться дети, которые сейчас по не своей воле живут в таких тяжелых условиях. И, конечно же, и дети, и родители желают того, чтобы это вскоре прекратилось, и дети наконец-то стали жити в мірі. З миру по нитці, а дітям мішок іграшок. Приблизно за таким принципом і зібрали гуманітарну допомогу в 69-й школі. Хтось більше, хтось менше. Головне, що все щиро, від чистого серця і душі. Ця акція – це «Діти Кривбасу дітям Донбасу». По школам об'явлено, по всьому місту, відповідно, від Тернов до Югока. Собираються в школах, хто що може, всі собирают, как говорится, кто что может, там, кто карандаши, кто какую-то игрушку, кто какую-то вещь, потому что зима идет. Тамошним родителям детей работать негде, зарабатывать негде, покупать негде. Ящики теплих речей та зимове взуття, м'які іграшки, листи і малюнки – все це зібрали у школі номер 90 на Дружбі для однолітків сірої зони на Донбасі. Волонтери доставлять гуманітарну допомогу на лінію зіткнення збройних формувань, сепаратистів і частин української армії. Я и мои одноклассники приняли активное участие в акции «Дети Кривбаса, детям Донбасса». Мы собирали теплые вещи, обувь, игрушки для маленьких ребят, чтобы подарить частичку тепла нашим сверстникам. Крім гостинців для дітей сірої зони, школярі відправили також подарунки для наших бійців. Волонтери відвезуть на фронт під Маріуполь майже 100 пряників ручної роботи у вигляді рукавичок і чобітків. Таким чином, армійці напередодні Дня Святого Миколая на передовій зможуть відчути тепло рідного дому та поласувати смаколиками. З наступаючим Днем Святого Николая! Активну участь в акції прийняли не тільки школярі, але також і їх батьки. Таким чином вони хочуть передати частинку свого душевного тепла маленьким мешканцям Сходу. У мене дочка вчиться в першому класі. Ми принесли дитячі речі, сапоги, дитячий костюм, теплу шапку, теплі речі, памперси, іграшки, книжки. В школі кажуть, починаючи з весни 2014 року, постійно збирають гуманітарну допомогу для нашої армії та цивільного населення Донбасу. Діти та вчителі намагаються приносити саме ті речі, яких більш за все потребують мешканці прифронтової зони. Війна – це страшно. Страшно, коли гибнуть синів'я, мужя, отці. Особливо страшно бачити війну в очах дітей. І щоб согріти тих діток, які на прифронтовій зоні, учніки нашої школи приносили теплі речі, книжки, ігрушки, писали письма. Вони намагалися передати частичку свого тепла тим, хто більше всього нуждається. І накануні таких красивих, світлих праздників дуже хочеться пожелати всім нам, а особливо дітям Донбасу, щоб був мир, добро і тепло. Зібрана гуманітарна допомога ледь умістилася до кузова вантажного мікроавтобусу. Школярі вщент заповнили бусик. Волонтери кажуть, що майже всі міські школи приймають участь в акції.
Очень трогательно смотреть на детишек, которые передают свои вещи, игрушки детям Донбасса и пишут им письма. Ведь дети – это самые искренние волонтеры. Хочу отметить, что передача благотворительной помощи будет осуществлена сразу же после Нового года, в первую неделю после школьных каникул. Помощь поедет в населенный пункт Толоковка. Это пункт в серой зоне и пункт, в котором происходят обстрелы. Це далеко не остання передача вантажу волонтерами на Схід. Такі гуманітарні акції, покликані об'єднувати спільноту нашої країни, будуть проводити і надалі. Олександр Фефілатів, Євген Аністрат, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський. Над випуском працювали кореспонденти першого міського і я, ведуча, Юлія Ємельянова. Нехай новорічний настрій вже панує у ваших оселях. І за будь-яких новин душу і серце хай зігрівають натхнення і любов. Вже у понеділок зустрічайте у цій студії мого колегу Івана Дучака. Залишайтеся на головному телеканалі Кривбасу. З нами цікаво!